Франківський баскетбольний клуб «Говерло» встановив рекорд результативності у вищій лізі. У повторному матчі 11-го туру команда розгромила дніпровський «ДОС» «Дюшдор» з рахунком 59-120 і стала першою командою у поточному сезоні вищої ліги, що сягнула позначки у 120 закинутих очок. Найрезультативнішими у складі номінальних гостей паркету стали Євген Коров'яков та Сергій Старцев, в активі яких по 20 очок. Нагадаємо, обласне телебачення Галичина є інформаційним партнером команди, і домашні матчі «Говерло» можна переглядати у прямому ефірі.